Варварівка, кінець вулиці Очаківської, газ не вмикають. На трубах видно неушкоджені пломби. Марія Дешлюк живе неподалік. Каже, газу немає. Плохо. Якщо б не було світу ще, люди взагалі чим би пользувалися? Люди на роботу ходять, діточки малесенькі. Треба ж обов'язково, щоб оце було. О. Ну, не знаємо, обіцяють, що зроблять. Я не знаю, той край десь а за елеватором, мов, підключили вже. А тут у нас ніде не підключено. Надіємося, що будуть підключати. Вище – та сама вулиця Очаківська, 19. Тут працюють газовики. На камеру говорять неохоче, не представляються. Пускаємо газ, люди. Ну, всього лісу закінчуємо. Вчора і сьогодні. У Михайла Бойчука в будинку вже є газ. Чоловік каже, за час, поки постачання його не було, назбиралось багато роботи. Сьогодні включили, так що все добре, будемо жити далі. Закрутки багато накопилось, треба їх закрутку робити. На такій плиті електричній, як-то не приспособленими. У Миколаївгазі вмикання газопостачання поки що не коментують. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.